Народ, будь ласка, хто зрозумітується і скажіть, чи вам видно, по-перше, а по-друге, чи ви мене чуєте? Видно, чути. Супер, дякую. Окей. Значить, презентація, яку я вам хочу сьогодні показати, це власне та сама презентація, яку я показував. Ні, не розказувати це. Ну все, вже кажи. Яку я показував на Pacemaker, тому хто вже був, той, скажімо, нічого нового не почує, але в принципі фреймворк, про який я розказую, досить цікавий, тому я надію, що для вас буде цікаво. Отже, агенда буде наступна. Для чого нам взагалі потрібен якийсь новий фреймворк для big data, для обробки big data даних. Розглянемо, що складається фреймворк Spark, Apache Spark, які його компоненти, які їх призначення. І було задумано демо не склалося з технічних причин, але все одно розглянемо якісь приклади того, як програмувати на Spark, і обговоримо їх. От. І в принципі часу забукано досить багато, тому я думаю, що буде багато часу на запитання і відповідь, тому можете мене перебивати і задавати ваші питання в разі, якщо щось не зрозуміло. Окей. Значить, хто знайомий, хто не знайомий, скажімо, основною такою парадигмою з обробки big data даних на даний момент є парадигма MapReduce. Тобто її придумала Google, запублікувала в своєму документі, в результаті потім з'явилося декілька аутсорс імплементацій, в тому числі і Hadoop MapReduce. І, власне, основна ідея в тому, що ми ділимо алгоритм наших на наш алгоритм обробки даних, ми ділимо його на два стежі: MapReduce і віддаємо його фреймворку. І фреймворк, в свою чергу, вже турбується про те, як розподілити даний алгоритм, дані стежі по всьому кластеру, і як з ним, власне, як його запускати, як його працювати. Виглядає в випадку Hadoop це наступним чином. Зазвичай використовується Storage HDFS, Hadoop Distributed File System. Відповідно, дані підгружаються з HDFS, завантажуються в Stage Map, чекається, поки всі комп'ютери в кластері закінчили обробку процесу Map, передається на процес Reduce, знову чекається. Точніше, не чекається, вже по мірі того, як поступають дані на вихід, починаються вони згружатися в HDFS. В разі потреби можна, якщо у нас якийсь алгоритм складний, ми можемо декілька таких стейджів, декілька таких джобів MapReduce з'єднати один до одного, використовуючи знов-таки HDFS як проміжний сторіч. І нібито, ну, тобто, в принципі, навколо цього вже є побудована досить велика інфраструктура, досить багато фреймворків, які on top of MapReduce роблять купу роботи. І постає питання, для чого взагалі потрібен новий підхід, для чого потрібна взагалі якась інакша парадигма обробки великих даних. Власне, проблеми, які існують в самій архітектурі, в самому підході MapReduce, в самому підході Hadoop MapReduce, я бачу особисто наступні. Перше, це є він контрінтуїтивний. Маючи якийсь, скажімо, алгоритм, якусь задачу, яку нам потрібно зробити, зазвичай переписування її в термінах MapReduce робиться шиворот на виворот. Вам потрібно поставити якось воза перед конем, щоб воно у вас працювало. Та? І щоб працювали якісь сортування, там відповідно треба емітити ключ сортування як ключ в джобі map. Там. І, ну, маючи якийсь простий такий чіткий алгоритм, що вам треба зробити, як вам там пофільтрувати, посортувати, поджойнити, ви його перетворюєте в якийсь такий low-level,
алгоритм, який зовсім не подібний був на те, на що він був, на що він повинен бути подібний. Друга проблема – це в разі, якщо у нас джоба не наш алгоритм, наша обробка даних не влізає в один прохід MapReduce, нам доводиться їх поєднувати через дисковий сторідж, через HDFS. За рахунок цього, слухаю. За рахунок цього є все досить повільно, тому що додається досить великий інпут, аутпут, як це правильно? Оверхед. Додається досить великий оверхед. Та? Тобто нам потрібно для того, щоб конектити наші джоби, зберігати дані на диску і потім їх звідти піднімати, замість того, щоб ми їх могли якимось чином використати, підняти з оперативної пам'яті. От. І третє, яке, що я бачу, це незважаючи на те, що на нижньому рівні Hadoop MapReduce є більше декларативним фреймворком, все одно, якщо ми подивимося на якісь такі більш високорівневі задачі, які фреймворки, які пробують поєднати джоби MapReduce між собою, вони все одно є більш імперативними. Вони кажуть там, ось тобі директорія, візьми, запусти на неї джобу, збережи дані туди, потім запусти іншу джобу, підніми дані звідти. Ну, тобто, знов таки, це контрінтуїтивно, писання куп XML-ів і так далі. Ну, тобто, це все-таки більше стосується конкретної імплементації, але я не міг про це не згадати як один з недоліків власне Hadoop MapReduce власне для мене. І я не один в таких своїх думках, є в принципі багато людей, причому розумніших за мене, які власне зайнялись і записали. І написали свій фреймворк, який називається Apache Spark. Особисто для мене Apache Spark цікавий тим, як правильний підхід до архітектури і вибір інструментів програмування дозволяє виконувати ті самі задачі скажімо, значно легше і значно якісніше. Та тут використовується мова програмування Scala і використовується ідеї, які я далі покажу, в основу архітектури накладений такий концепт RDD, і за рахунок цього власне концепту архітектура Spark виявилася дуже проста, дуже зрозуміла, і ну, насправді читати код власне Spark є ну, досить приємно, і він насправді маленький, як на фреймворк, який реалізує таку функціональність. Отже, Apache Spark сам по собі складається з кількох компонентів. Перший – це є, власне, сам Apache Spark Core або Computational Engine, про який ми зараз поговоримо. І його задача – це, власне, надати якісь базові можливості по роботі з розподіленими даними. Поверх цього фреймворка побудовані ще кілька фреймворків, які входять в стандартну бібліотеку і які вже надають якісь більш такі хай-левельні фічі по роботі з розподіленими даними. Тобто це є Spark SQL, Spark Streaming, MLib і GraphX, про кожен з них ми потім глянемо і швиденько я вам їх покажу. Основним концептом в Apache Spark є так званий Resilient Distributed Dataset. Перекласти його так напряму я не можу. Це, грубо кажучи, є якась колекція об'єктів, однотипних об'єктів, які розподілені по вашому кластеру і зберігаються або в оперативній пам'яті, або на диску. При цьому сам концепт RDD дозволяє створювати нові RDD за допомогою паралельних трансформацій і при цьому зберігаючи знання про те, як цей RDD був побудований, ми можемо автоматично
При втраті якоїсь частини наших даних, наприклад, при вильоті якоїсь машини з кластера, ми завжди можемо відновити RDD за рахунок повторення того набору трансформацій, того набору комп'ютейшенів, які до нього власне привели. Хотів би тут помітити такий момент, що я мав сказати про це раніше. Отже, Apache Spark не є, точніше, чим Apache Spark є? Це є Computation Engine, суто. Apache Spark не намагається створити власний storage, якийсь розподілений storage. Вважається, що існуючі сториджі, такі як HDFS, також інші, там Cassandra, HBase і тому подібні, вони є достатньо якісні і виконують свою роботу достатньо добре для того, щоб не треба було переімплементовувати цей велосипед. Тому Spark інтегрується з цими фреймворками, а не заміщає їх. Натомість вважається, що Hadoop MapReduce є неякісний і вони його заміщають власне своїм фреймворком. Отже, RDD я би поділив його, ну, якщо розглядати, на кілька таких власне частин. Перше – це партішени. Кожен RDD сам по собі не є даними, а є просто вказівником на колекцію партішенів. Кожен з партішенів може жити на якійсь іншій машині в вашому computation кластері. При цьому кожен партішен вже містить або містить самі дані, або містить знання про те, звідки ці дані можна дістати. Так? Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, партішен, який будується на якихось дискових даних, на якійсь директорії в HDFS, то кожен партішен може або вже містити підняті оці дані з диску, або містити просто знання, що от такий-то, такий-то файл відноситься до цього партішену. І при потребі потім цей партішен зможе ці дані по цих знаннях отримати. Наступний цікавий момент – це є transformation. Отже, transformation – це є кожен RDD реалізує певний набір трансформейшенів, і виходом кожного трансформейшена є наступний RDD. Ми розглянемо далі приклади різних трансформейшенів, але загалом, для прикладу, якщо ми візьмемо один RDD і пофільтруємо дані, наприклад, RDD, в якій містить якісь текстові стрічки, і пофільтруємо по принципу, чи є пуста, чи не пуста стрічка, то ми на виході отримуємо інший RDD, який містить тільки не пусті стрічки. І так далі. Тобто основна ідея трансформейшенів в тому, що вони повертають наступний RDD. При цьому самі трансформейшени паралельно розподілено виконуються на своєму партішені. Тобто кожен партішен відповідальний за те, щоб аплайнути трансформейшени на свої дані і повернути новий партішен, який війде в новий RDD. Натомість action це є метод в, ну, скажімо так, метод в RDD, який отримує вже не новий RDD, а отримує якісь реальні дані. Так? Тобто, наприклад, чи кількість елементів в даному RDD, чи записує даний RDD на диск, чи щось подібне. Зазвичай всі трансформейшени є ліниві. Тобто, коли ви створюєте, аплаєте трансформейшен на RDD, ви отримуєте нове RDD, але при цьому ніяких дій насправді не виконується. Аж поки ви не запустите перший action, і тоді весь ланцюжок трансформейшенів виконається аж до того моменту, поки ви не отримаєте реальні дані. Далі будемо розглядати код, я покажу, як воно мало би працювати. Отже, для того, щоб почати працювати з RDD, в першу чергу потрібно отримати якісь сорси, якісь дані звідкись. Ми можемо або для цього використовувати або локальну файлову систему, або розподілену файлову систему, або Cassandra, або HBase, Amazon S3, або просто взяти якийсь набір об'єктів в пам'яті вашої віртуальної машини і засунути його в кластер, розподілити по всьому кластеру. І також
пишуться, створюються нові конектори, нові сорси для того, щоб підтримувати інші можливі data storage. Так, то зрозуміло, в будь-якого з цих сорців можна створити RDD. Далі, ось приклади трансформейшенів, які можна виконати на RDD для того, щоб отримати інший RDD. Ну, з цікавих таких, це є MAP в першу чергу, тому що MAP дозволяє задати перетворення один в один, перетворення одного елемента в один інший елемент. Наприклад, перетворення стрінги в стрінгу в uppercase, або перетворення стрінги в об'єкт там, через якусь десеріалізацію, чи щось таке. Фільтр – це трансформація, яка дозволяє власне, отримати з одного RDD пофільтрований по якомусь конкретному предикату, який ви можете передати, цей предикат ви можете передати в, сюди в цей метод фільтр. Ще що цікавого? Ну, власне, FlatMap. Якщо map в нас дозволяє задати співвідношення один до одного, то FlatMap дозволяє задати співвідношення один до багатьох. Якщо ми, наприклад, маємо RDD, який містить якісь стрічки в текстовому файлі, то ми можемо передати в FlatMap функцію, яка ділить одну стрічку ділить на слова, які зустрічаються в даній стрічці, і за допомогою FlatMap ми отримуємо RDD зі словами. Тому що одній стрічці відповідає нуль один або декілька слів, відповідно потрібно використовувати FlatMap. Є і інші цікаві трансформейшн, вони в принципі в документації всі є. Натомість екшени це, як я вже казав, це методи, які дозволяють запустити всі computation і отримати якийсь реальний результат, а не просто RDD. Тобто, для прикладу, можна зробити collect і отримати всі об'єкти, які в даному RDD, отримати їх всіх в одну віртуальну машину, загрузити їх в пам'ять і отримати як звичайну колекцію, як звичайний список. От, при цьому, якщо у вас RDD дуже великий і він не влізе в пам'ять одної віртуальної машини, відповідно, все це впаде з out of memory exception. Тому тут треба бути з цим обережним. Чи count, який отримує кількість об'єктів в даному RDD, чи взяти перший елемент з даного RDD, чи декілька елементів, чи взяти випадкові елементи для того, щоб зрозуміти, як взагалі в принципі виглядає даний RDD, чи зберегти його кудись. Чи на файлову систему, чи на розподілену файлову систему, як текстовий файл, як object файл, як sequence файл і так далі. Чи виконати для кожного об'єкта в RDD якийсь section, щось з ним зробити. От, це теорія, давайте глянемо, на жаль, немає готової віртуалки з... Він є, але віртуалка погашена зараз, і я не зміг її підняти. От, з піднятим, власне, кластером Spark, тому... Трішки більше. Так, тобто я... Я думаю, що так буде нормально. Видно? І ось як виглядає приклад роботи з Apache Spark на моє програмування Scala. Я буду, хто не знайомий з Scalою, я буду пояснювати, в принципі, так, щоб мало би бути все зрозуміло. Отже, перше, з чим ми починаємо працювати в Spark, це є так званий Spark Context. Грубо кажучи, ви можете уявляти собі Spark Context як вказівник на ваш кластер. Так? Тобто Spark Context має знання про те, які є там машини, і, власне, завжди, коли ви починаєте працювати з якимись даними, ви в першу чергу повинні вказати Spark Context для того, щоб було зрозуміло, куди це все діло розподіляти, куди задачі видавати і так далі. Ось, для прикладу, Spark Context вміє піднімати дані з HDFS, і ось у нас є, наприклад, уявляємо, що є на HDFS список творів Шекспіра, і ми їх піднімаємо як текстовий файл. Відповідно, на виході ми отримаємо RDD, який містить всі ці файли, кожним об'єктом при цьому є одна стрічка в будь-якому з файлів. Спробуємо проімплементувати word count алгоритм. Хоча для початку ось тут показується
Давайте поки що без word count. Для початку, от що значить навіть оця стрічка. Ось ця перша стрічка вказує, як ми виконуємо першу трансформацію. От ми виконуємо трансформацію map, і для кожної стрічки X в RDD Shakespeare ми отримуємо цю стрічку, але в lowercase. Чому цей RDD називається not executed? Незважаючи на те, що ми отримали цей RDD, але на даному етапі, оскільки ми не виконали жодного акшену на даному RDD, ми, відповідно, немає потреби взагалі проганяти цих трансформацій. Тобто Spark ще не звернувся до цієї директорії, не підняв жодного файла і не виконав жодного разу оцю трансформацію. При потребі можна RDD, кожен з RDD можна виконати ту debug string для того, щоб подивитися, звідки він береться. Тобто, чи це є source RDD, чи він був сформований з інших RDD якимись механізмами, там, трансформейшенами, джойнами і так далі. Ось як виглядає action. Shakespeare first. First це action, відповідно, тільки коли ми виконали action first, в нас в парк полізе сюди в цю директорію, відкриє якийсь файл, дістане з нього першу стрічку і видасть її як first line. Отже, як виглядає алгоритм word count? По-перше, для того, щоб, як я вже казав, оскільки в нас в кожній стрічці відповідає 0, 1 або декілька слів, ми відповідно змушені використовувати flat map, тому що FlatMap саме працює з такими трансформаціями. І тут ми передаємо просто, ну, не заглиблюючись синтез, ми передаємо функцію, яка ділить стрічку на слова. От, загалом в Spark можна працювати в кількох режимах. Один з режимів це є інтерпретатор Read, Val, Print, Loop. Тобто запускаємо консоль і можемо по одній стрічці ці строки закидувати і дивитися на їхні, на те, що вони виводять. І, власне, коли я готувався до цієї презентації, от це такий рекордінг тої сесії, на якій я, скажімо, тренувався. І я от взяв оцей масив Words і виконав action take sample для того, щоб отримати випадкову вибірку слів, для того, щоб подивитися, що там взагалі є за слова, які вони є в датасеті. От, я на них подивився, я побачив, що, по-перше, там є, ну, оскільки я неправильно написав оцю функцію, там дуже багато пустих слів, і, по-друге, дуже багато слів, які є в різних реєстрах, тому я подумав, треба спочатку профільтрувати ці слова, а по-друге, їх всіх привести до lowercase. І, відповідно, цим і займається наступна стрічка. Фільтрує по словам, які є непусті, і приводить їх всіх в один реєстр для того, щоб одне слово в різних реєстрах вважалося як одне. Це є приклад того, як робота з інтерпретатором, з Read, Eval, Print, Loop дасть вам, скажімо, якісь більші можливості при роботі з даними. Ви, ще не почавши, скажімо, писати якісь складні алгоритми, ви можете взяти семпл даних і подивитися, і зробити якісь висновки, і апдейтнути свій алгоритм ще до того, як, ну, замість того, щоб запускати MapReduce Job на 2 години, потім вертатися з обіду і бачити, що вас, що ви робили якісь там неправильні assumption відносно своїх даних, і вам то потрібно ще щось додати. Отже, в мене є RDD, в якому вже є всі слова, приведені до одного реєстру. Тепер, хто пам'ятає реалізацію стандартну на MapReduce, ми кожному слову ставимо відповідність пару ключ значення. При цьому ключем є саме слово, а значенням є одиниця. От все те саме. Далі наступним кроком є reduce. Хто, знову таки, імплементував це на Hadoop MapReduce, знає, що для всіх беремо всі значення, які приходять в одного ключа, всі одинички, їх додаємо разом і отримуємо суму, тобто count слів, які count, власне, слів, так?
Власне, цим і займається дана трансформація Reduce by Key, і передаємо, що ми будемо робити з значенням. Так, за рахунок операції плюс додаємо всі ці одинички для того, щоб отримати, скільки в нас всього було цих слів зустрічалося в даному моменті. Далі, дуже цікава трансформація називається кеш. От, власне, розумне використання трансформації кеш дозволяє дуже сильно апдейтнути перформанс ваших якихось алгоритмів, особливо якихось алгоритмів ітеративних, які звертаються до одних даних кожен раз. Отже, дивіться, кожен раз, коли ми будемо виконувати якийсь акшен на RDD word count, вся цепочка трансформації, ланцюжок трансформації буде починатися від самого початку, від піднімання файла з диску аж до цього. Натомість, коли ми створимо закешований RDD, cached counts, тепер тільки перша трансформація його буде проходити повний ланцюжок трансформації, а кожна наступна трансформація вже буде при першому виконанні якогось екшена ці дані будуть записані в оперативну пам'ять кластера, і потім при кожному виконанні наступного екшена вони вже будуть братися з, скажімо, умовно кажучи, з цього рядка і пропускаючи всі попередні дані. Це є дуже сильний, дуже потужний такий інструмент, який, наприклад, в machine learning дає багато ітеративних алгоритмів, дозволить досить сильно пришвидшити виконання ваших якихось цих алгоритмів. Поки що ми говорили, от все, що тут в мене виділено, це звичайний word count, той, який показується, для прикладу, на Hadoop MapReduce, як такий Hello World. Зазвичай не йдуть далі в Hadoop MapReduce, тому що, якщо, наприклад, постає питання, а давайте посортуємо наші слова по частоті входження. Виявляється, що одночасно зробити word count і посортувати слова на виході по частоті входження в одну MapReduce job вже не влізе. Доведеться ділити цю задачу на дві. Перше, це є власне word count, а друге, це сортування. І відповідно тут же влазить проблема з тим, що треба записувати на HDFS, воно відповідно дає там свій overhead. Ну, не дуже гарно. Натомість, якщо ми говоримо про Spark, то ми можемо продовжувати нанизувати оці ланцюжки трансформації на RDD без потреби зберігати їх кудись, якийсь проміжний сторіч. Так, то якщо нам потрібно посортувати по частоті входження, в нас є трансформація sort by, без входження в деталі сортуємо по частоті входження. І отримуємо цей посортований датасет, і тепер виконуємо action save as text file і записуємо його в якусь директорію на HDFS. Тепер за рахунок, ну, скажімо, звертаю вашу увагу, що от від цього моменту, де ми підняли з HDFS, до цього моменту, коли ми його записали в HDFS, ми більше ніяких проміжних сторіджів не використовували. Все в нас трималося в оперативній пам'яті кластера. За рахунок цього, цей алгоритм є, ну, скажімо, ця реалізація є достатньо швидка. І це може дати, знову повторюся, це може дати досить такий великий виграш на якихось ваших алгоритмах. Отже, це було, скажімо, такий overview того, як може виглядати там найпростіша програма на Apache Spark. Я не буду говорити про те, як її запускати, це все, скажімо, на сайті записано. Один з найпростіших способів – запускаєте інтерпретатор і по одній цій стрічці туди впихаєте і дивитесь на результат. Якщо зараз є на даному етапі якісь питання, то давайте, можливо, я зупинюсь і обговоримо. Закеш, тобто може не міститися то все, що є, ну, оперативна пам'ять, якщо це великий набір даних. Так, питання було про кеш, що робиться, якщо не вміщається кеш, от власне цей кеш, якщо він не поміщається в оперативну пам'ять кластера. Є кілька режимів того, які ти там тюниш. Тобто там можна або зберігати тільки в оперативній пам'яті, або можна зберігати в пам'яті на диску, але не на розподіленому файловому сторожі,
А кожна машина в кластері собі на локальний диск дампає. При цьому там можна вибирати, чи воно там серіалізується так, чи компресується, чи не компресується, і ти можеш натюнити. Та? Тобто або воно буде перекалькульовувати кожен раз, якщо не вистачає кеша, або буде викидати ексепшн, що мені не вистачає пам'яті, давай доставляй. Ну, ще якісь питання? Хлопці, чи є питання по... Воно, що добре, воно на Вінді раниться. Тобто я маю старт на Вінді. Ну так. Так, він раниться на Вінді, він запускається на цей. Ну, оскільки написано на Java, ну, чи на скалі, раниться на JVM, запускається на Вінді. Ну, єдине, що я не знаю, наскільки тобі вийшло там HDFS запускати на Вінді, чи ти коннектився... Я тільки з текстовий файл додержав. Ну, там, власне, цікаво... Я не коннектився до того HDFS. Там, власне, цікаво працювати з ним через HDFS, тому що воно, ну, типу, інтегровано дуже, скажімо так, seamless, та? Тобі не треба ніяких там додаткових танців з бубном, ти просто вказуєш, де в тебе є, скажімо, головна машина кластера, він до неї коннектиться, і ти, ну, з цим працюєш. Окей, я так розумію, що ніхто нічого більше не запитав, всі замютились. А скажіть, будь ласка, хоч хтось щось зрозумів, чи ви мовчите, тому що нічого не розумієте? Ви що там позасинали? Ні, ми просто мовчимо. Добре. Все зрозуміло? Ну так загально нібито зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то я можу якісь шоки починити. Окей. Добре. Я тоді, ну, вважаємо, що ми зрозуміли, і йдемо далі по компонентах, які пропонує нам Apache Spark. Так, дивитись. Правильно. Отже, перший компонент це є Spark SQL. Це компонент, який дозволяє працювати з вашим RDD, використовуючи SQL, а якщо буде точнішим HQL, Hive Query Language. Він частково використовує бібліотеки з Hive, та хто не в курсі, Hive це є SQL engine, для який поверх який будується поверх Apache, перепрошую, поверх Hadoop MapReduce. І власне використовуються їхні там парсери для того, щоб дати такий самий діалект SQL, як і в Hive. Для того, щоб працювати з Spark SQL, потрібно мати, по-перше, мати RDD з якимись об'єктами. А крім того, потрібно мати знання, скажімо, як мапити цей об'єкт, як його мапити на якусь, умовно кажучи, табличну структуру. Тобто, як мапити, як дати йому якісь колонки, назви колонок чи щось таке. От, це називається схемою. Відповідно, RDD плюс схема називається схема RDD. І коли ми маємо такий об'єкт, як схема RDD, ми отримуємо набір нових можливостей роботи з цією схемою, а саме запускати на них SQL-ні квері. Отже, схема RDD, можна її створити кількома різними способами. Для прикладу, підняти паркет-файл, так званий паркет, хто не знає, це такий storage, формат файла, який оптимізований для того, щоб зберігатися на розподілених сториджах, і він містить в собі в заголовку схему того, як називаються ці дані. Тобто, власне, просто піднявши паркет-файл, ми вже маємо схему RDD. Крім того, можна під'єднатися до існуючих Hive сториджів, до існуючих Hive таблиць. Знову таки, всі метадані можна отримати з Hive, і знову ми вже отримуємо схему RDD. Можна за допомогою зовнішнього коннектора під'єднатися до Cassandra. Не знаю деталей, звідки там береться метадата, але знову ми отримуємо schema RDD. Можна взяти JSON файл, який десь там лежить на HDFS чи що, запустити на ньому спеціальну трансформацію, спеціальну утилітку, яка вибере, скажімо, семпл JSON рекордів, подивиться, які там зустрічаються, з якою частотою
філди в JSON-об'єкта і теж на цьому згенерує якусь схему. Або можна вручну програмно задати схему і знову отримати схему RDD. Далі, коли ви маєте цю схему RDD, ви можете з нею працювати в кількох різних режимах. Або використовуючи вашу мову програмування Python, Scala або Java, просто екзекютити якісь там сіквельні квері всередині і отримувати RDD, з якими ви далі можете працювати. Або використовувати клієнти або до HiveQL, або клієнти Hive, або клієнти, взагалі сіквельні клієнти, для того, щоб отримати якийсь SQL інтерфейс. От про ці способи, скажімо, я вам дуже багато розказати не можу, тому що коли я розбирався з цим, воно все працювало так дуже, дуже хлібко і, ну, скажімо, я не готовий був би використовувати це в продакшені. Ну, скажімо, на той момент, коли я з цим розбирався. Можливо, зараз воно, скажімо, якість цього всього покращилася, але тоді там треба було, по-перше, дуже багато танців з бубном, і по-друге, треба було, ну, не весь, не підтримувався не весь, скажімо, такий тулсет ваш, який би ви хотіли від нього отримати. От. Натомість, оцей от спосіб використання сіквела всередині вашої мови програмування, який я покажу далі на прикладі коду, це є вже, скажімо, солід, і з цим можна працювати для того, щоб отримати якийсь, писати ваш код, скажімо, більш читабельний і більш такий, з яким легше працювати. Давайте одразу ж і глянемо на те, як як працювати з Spark SQL через мову програмування Scala. Отже, імпортуємо Spark SQL і, маючи Spark контекст, створюємо ще таку штуку, яка називається Spark SQL контекст. Spark SQL контекст – це, грубо кажучи, така врапер над звичайним Spark контекстом, який містить, крім того, що знання про машини, які входять в кластер, містить ще знання про те, які таблиці є зареєстровані в даному контексті, для того, щоб з ними можна було працювати. Тут трошки технічних деталей, і для прикладу, для того, щоб підняти JSON файл, ми використовуємо метод SQL Spark контекста. Передаємо йому якийсь JSON файл, і, як я вже казав, він пробігається по цьому файлу для того, щоб визначити, які зустрічаються поля, і згенерувати на рахунок цьому згенерувати схему з цього файла. Далі ми цей RDD people ми можемо зареєструвати як таблицю people, і тепер ми можемо виконувати метод SQL в Spark SQL контекста і використовувати цю таблицю people, звертаючись до неї, виконуючи якісь SQL query. При цьому ми також можемо реєструвати не тільки таблиці, а реєструвати і свої функції. Наприклад, я тут зареєстрував, наприклад, свою функцію L, задача якої там для стрічки отримати її довжину. І бачимо, що а можна подивитися на JSON свій файл і на ту табличку, які за допомогою файлу згенерено? Перепрошую, ну, дуже погано чути. Можна якось підкрутити звук? Можна подивитися JSON свій файл і та структура, та табличка, яка була отримана? Ти маєш на увазі зараз, щоб я показав, як виглядає JSON файл і... Так, тому не дуже зрозуміло, яким чином з JSON отримується таблична структура. Угу. На жаль, я не можу. Ну... В мене таке запитання, а чи є він в тебе на локальній? Ні, на локальній немає. Він, тобто, а десь витягнути? Десь витягнути. Я його генерував тоді спеціально під презентацію, і воно разом з тою віртуальною машиною, так воно і пішло в забуття. Коротше кажучи, якщо буде змога у Юрія, то я заатачу цей файл follow-up, якщо буде змога. Добре. Я попробую просто, ну, скажімо, описати,
грубо кажучи, є JSON з якимись людьми. Та, відповідно, там є філди. Дивіться, JSON файл, специфіка його в тому, щоб він має бути відформатованим наступним чином. На одну стрічку повинен входити один JSON об'єкт. Не можна в дефінішені JSON об'єкта вставляти new line, інакше не вийде його пропарсити. За рахунок того, що, що це все відбувається паралельно. У вас такий файл, на одній стрічці один JSON об'єкт. Кожен JSON об'єкт репрезентує собою людину. Які там поля, ім'я, first name, last name, день народження і так далі, якісь там ID-шка і так далі. Приклад можеш ще раз згенерувати? Ну, постараюсь, я пошукаю, правда, не гарантую. Так підходить, Степан? Так, тобто в нас є JSON файл, там є одна стрічка, в неї там один JSON об'єкт, якому фільди це відповідно фільди нашої людини. Так? Правильно зрозуміло? Так, тобто один файл це є, тобто одна стрічка в JSON файлі в цьому здоровенному, це є JSON об'єкт, в об'єкта є філди. Відповідно, ми отримали таблицю. Кожен рядок в таблиці відповідає одному об'єкту в JSON файлі, і відповідні колонки з відповідними іменами таблиці відповідають філдам з відповідними іменами в цих об'єктах. Добре, дякую. От саме це я мав на увазі, коли говорив, що генерується схема з JSON файла. А ще питання на рахунок схеми. Як забезпечити хоч якось data consistency? Тут, наприклад, foreign ключів немає в нас. Як між таблицями забезпечити data consistency? Які є способи? Ну, питання це дуже складне насправді, і я на нього не маю відповіді. Форін ключів тут зробити таких, які щось енфорсять, не вдасться. Ну, це я знаю. От, може, ти знаєш якісь способи, бо це найбільша проблема, яка з якою, наприклад, я втикався, як забезпечити data consistency і дуже часто є дуже сильна розсинхронізація даних між різними таблицями, от, і це велика проблема. Це не є сторіч. Ну, тут калькулюється дані, тобто тут відповідно консистенції би не треба. Ну так, то, по-перше, це є computational framework, а не storage framework. Так? Тобто якихось таких от речей, які там, чи мене питалися на іншій презентації, чи можна забезпечити security на такому там дуже coarse-grained рівні, щоб прямо до кожного філда можна було задавати ацелі. Spark такого, Spark SQL такого не надасть. Проте, я думаю, що якби я це вирішував, хіба що якщо не енфорсити це на рівні тих компонентів, які власне створюють ці файли, то хіба що створювати якісь джоби, які будуть регулярно проходитися, валідувати, чи відповідає ваш датасет якимось вашим очікуванням. На жаль, ніяких тут магічних таких речей, на жаль, немає. І не можу нічого підказати. Окей, а ще можливе питання? Register function. Тут ми можемо будь-яку скалівську функцію зареєструвати, яка собі калькулює. Так, сюди ми можемо зареєструвати будь-яку функцію і її використовувати. Тобто, я був, наприклад, на презентації, де чувак інтегрував всі фреймворки, які входять власне в цей SparkKit, тобто і стрімінг, і SQL, і Machine Learning. І він, як приклад, показував, що можна взяти
якусь модель Machine Learning, її там натрейнити, а потім вставити сюди як перевірку типу цієї моделі, вставити як функцію і ну там то були це, задачі кластеризації, вводити там кластер, в який входить там даний рекорд прямо в SQL. Він зразу всі перевіряє дані, коли ти себе по суті виконує. Так. Він зразу відносно цієї моделі, типу, тобі виводить, який, ну, в яку групу, в який кластер входить. Ну, це як приклад. А взагалі будь-що можна засунути сюди, будь-яку логіку. Ну, далі, скажімо так, нічого багато цікавого. Для прикладу, тут є робота з паркет-файлом. Паркет-файл підніметься значно швидше, ніж JSON-файл, тому що тут не треба бігати по файлу і дивитися, які філди в рекорді. Натомість вся схема є записана в заголовку файла. Ми також можемо зареєструвати як таблицю і виконувати якісь SQL query, в тому числі якісь aggregated query, наприклад, якісь там каунти, max value, min value, group by і так далі. Наскільки я можу судити, я напряму з цим не працюю, але Parquet-файл є якраз оптимізований під те, щоб працювати з такими задачами, з якимись агрегаціями, з якимись такими калькуляціями. Тому, в принципі, використовувати Spark SQL з Parquet-файлами можна і, напевно, потрібно. Окремо, що би я хотів сказати, окрім Spark SQL, є ще кілька SQL енджинів, які працюють поверх Spark. Наприклад, Hive зараз там є чи експериментальна, чи можливо навіть вже в продакшені, а саппорт того, щоб запускати його не на MapReduce, а на Spark. І, власне, Hive поверх Spark це не є Spark SQL, це, скажімо, інша річ. От. Тут, по ідеї, ми можемо вхідно і датасет отримати звичайної реляційної бази, тобто якусь query виконати, якщо в нас є якась готова база даних, і ті дані отримати зразу, то ми починаємо. Так, значить, вхідний датасет можна отримати з реляційної бази, в тому числі. І з ним працювати. Взагалі, вхідний датасет можна отримати як будь-який RDE. Тобто не обов'язково, що ви тільки підняли його з файла і з ним працюєте. Він може пройти якийсь набір трансформацій, а тільки потім бути зареєстрованим як таблиця. Якщо говорити про реляційні бази, то не дуже рекомендується, тому що ну, там треба писати правильний коннектор, інакше, якщо у вас там, скажімо, 50 машин кластерів, вони будуть лізти на весь ваш, типу, на один MySQL 100. 50 до одного SQL сервера повісти. Так, то вони не це. Тому зазвичай рекомендують взяти. Я забув, як називається фреймворк, який, ну, не фреймворк, а тулза, яка з реляційної бази може загрузити в HDFS, або з HDFS загрузити в базу назад. Ти просто його тюниш і там кажеш, які таблиці дампнути, або які таблиці ресторнути. І рекомендую, значить, спочатку засунути його в HDFS, потім пропроцесити паралельно, і потім назад засовувати в реляційну базу. Отже, на даному етапі, скажімо, я би хотів закінчити з Spark SQL. Ну, скажімо, фреймворк цікавий, проте там є ще, скажімо, певна, як то кажуть, болезнь росту. Ще його, напевно, треба допилювати, чекати, поки він, ну, по моїх відчуттях, чекати, поки буде він production quality і поки буде навколо нього побудована нормальна інфраструктура. Для прикладу, Cloudera не включає в себе Spark SQL. Тобто там ти можеш поставити там Spark, ну, типу, з їхніх пакетів, але вони прямо все на сайті пишуть, що Spark можна поставити, але Spark SQL ми не ставимо, тому що ми вважаємо його не готовим. Тобто, якщо ви хочете на Cloudera запускати Spark SQL, вам його треба ставити руками, а не через їхні менеджери. В Hortonworks, наскільки пам'ятаю, в Hortonworks входить вже з Spark SQL. Наступний компонент — це Spark Streaming. Spark Streaming
Це фреймворк, який дозволяє працювати з не з batch моді, а з якимись ріалтаймовими даними, якось їх процесити і видавати. Голи, цілі, які ставились перед даним фреймворком, це в паралельному режимі процесити великі об'єми ріалтаймових даних і при цьому використовувати ту саму програмну модель і ті самі, ну, при можливості, ті самі комп'ютерні, ті самі обчислювальні можливості, що і для бач-процесінгу. Тобто, в принципі, навіть може бути там прям код реюз, такий, що ми одну і ту саму, одні ті самі калькуляції виконуємо і в батч режимі, і в реал-тайм режимі, що є особливо цікавим для такого паттерну, наприклад, як Lambda Architecture, коли в нас ті самі дані проходять через два датафлоу, так, через якийсь реал-таймовий процесинг для того, щоб отримати одразу якісь результати, і через батч процесинг для того, щоб отримати вже якусь там більшу аналітику по, ну, за минулий час. Отже, Spark Streaming будується поверх Spark Core. На відміну від, наприклад, Storm, який працює прямо таки в реал-таймовому режимі, Spark Streaming працює наступним чином. Якщо у нас є Data Stream, він поступає в фреймворк, в Streaming Context, і дискретизується по якомусь вікну. Наприклад, ми вибираємо одну секунду, значить ми чекаємо одну секунду, накопичуємо всі івенти, які до нас прийшли за одну секунду, формуємо з них батч і далі, використовуючи вже Spark Engine, Spark Core, який ми розглянули, ми цей батч процесимо і випльовуємо цей батч як результат, отримуючи якийсь новий стрім. І далі з цими стрімами ми можемо щось робити, якісь задавати трансформації, кудись їх зберігати. Приклад. Ставити приклад в мене тут. Отже, приклад. Для того, щоб почати працювати з Spark Streaming, потрібно створити знову таки стрімінг контекст. Маємо існуючий Spark контекст і задаємо, крім самої конфігурації кластера, задаємо ще вікно дискретизації, про яке я казав. Тобто, якщо ми задаємо одну секунду, це значить, що ми не зможемо оперувати в даному стрімінг контексті, ми не зможемо оперувати скажімо, з гранулярністю меншою, ніж одна секунда. Нам не вийде там пропрацьовувати дані якось там кожні півсекунди. Ми можемо окремі трансформації запускати рідше, але не частіше. Є різні конектори до Spark Streaming. Тобто там можна працювати і з Flume, і з просто відкрити сокет, і в нього читати дані, і дивитись на дані, якщо я не помиляюсь, можна дивитись, чи появляються дані на диску, чи на файловій системі. Або, як приклад, out of the box, де підтримка Твіттера. Тобто він сидить і слухає всі твіти, які появляються, і на основі цих твітів створює стрім. Далі, використовуючи вже знайому нам операцію FlatMap, ми можемо з одного твіта отримати набір тегів, які були вказані в даному твіті. Знову таки можемо робити більшість тих трансформацій, які ми вже бачили до того, тобто фільтрування, якісь там редюсання, знов таки той самий word count ми можемо імплементувати на цей стрім. І далі задаємо, що ми з цим стрімом хочемо робити. Наприклад, зберігаємо як Hadoop файл, відповідно, як Hadoop файли. Відповідно, кожну секунду в нас в даній директорії буде створений новий файл, в який ми будемо записувати даний патч, даний стрім. Тобто всі теги, які зустрілися за дану секунду в статусах в Твіттері.
Ще раз хочу наголосити, що перевага власне Spark Streaming в тому, що використовує ту саму парадигму, ті самі, скажімо, programming capacity, computing capacity, що і Spark Core. Відповідно, ви можете на одному кластері, там, чи не обов'язково на одному кластері, але в одному кодбейзі імплементувати якісь свої трансформації, які будуть запускатися і в batch моді, і в реалтаймовому. І тут ми його ранити маємо, по-іншому він постійно буде ранитись, він постійно буде так. Якісь дані вичерпувати. Так, так, він запускається і висить, аж поки ви йому не скажете зупинитися. От, це по Spark Streaming. Якщо є питання по ньому, то задавайте, якщо ні, то йду далі. Наступне, machine learning. Для machine learning є така бібліотека, називається mLib. І, власне, бібліотека mLib – це просто набір кількох, ну, набір реалізацій певних алгоритмів для вирішення основних проблем machine learning, так? Класифікація, регресія, collaborative filtering, clustering, optimization і dimensionality reduction, що би це не значило. Відповідно, як ми знаємо, для вирішення цих проблем є, існує багато різних алгоритмів, і, власне, в Spark, ну, Spark Team, mLib Team вибрав ті алгоритми, які можна імплементувати на, ну, в розподіленому environment. Ну, тому що, скажімо, не всі алгоритми вдасться реалізувати в паралельному моді. І ці алгоритми вже є, власне, запаковані, і ви можете їх використовувати out of the box. Одразу ж до прикладу. Одразу ж до прикладу, де є. Ось є приклад використання, ну це приклад, це взагалі з стандартної їхньої документації. Отже, ми беремо якийсь текстовий файл, в якому в нас є текстові дані, які містять, от їх я в принципі майже на пам'ять пам'ятаю, текстові дані якось отак виглядають. Ні, цей набір, кожна стрічка в вхідному файлі репрезентує якусь точку в трьохвимірному просторі і її координати. І можна там глянути, в принципі ці точки вони групуються в цьому стандартному файлі, який дається як екземпл, вони групуються або навколо нуля, або навколо одинички. І у нас задача знайти власне кластера, знайти оці кластера і мати можливість потім будь-яку вхідну точку прокласифікувати відповідно цих кластерів. Тут без заглиблення в деталі ми піднімаємо ці дані і парсуємо їх в намбери, а далі використовуємо стандартну модель, як правильно сказати, стандартний тип даних вектор з mLib, тому що всі алгоритми mLib працюють з своїми власними структурами даних, під які вони оптимізовані. І конвертуємо цей список точок з отакого в кожну точку ми конвертуємо в вектор. Тобто кожен вектор це є три значення. Координата по X, по Y і по Z. Далі кешуємо. От я, власне, ще раз наголошую, тут якраз дуже класно показується перевага кешування над некешуванням. Оскільки K-means – це ітеративний алгоритм, який буде кожен раз вичитувати ваш вхідний датасет, то є зміст закешувати його для того, щоб сам алгоритм пройшов набагато швидше. Імпортуємо сам алгоритм K-means і тренуємо модель.
не заглиблюємося в те, як воно тренується. Просто вказуємо, що є от у нас список цих точок закешований. Вказуємо, що ми шукаємо два кластери. Ну, тому що на вхід алгоритм, ну, K-Means не вміє сам детектувати, скільки є кластерів, йому треба вказати, скільки кластерів потрібно. І вказуємо, що 20 ітерацій. Та? Тобто 20 проходів буде уточнення центрів кластерів. І саме за рахунок того, що у нас є 20 проходів, ми отут будемо відчуємо перевагу цього кешування. На виході від тренування моделі ми отримаємо власне цю натреновану модель. По-перше, ця натренована модель буде знати, де в неї є кластера, де є центр цих кластерів. І також вона зможе передбачати. Тобто, якщо ми робимо предікт на цій моделі, то передаючи їй якусь точку, то модель повертає. Вона вважає, що точка в нульовому кластері знаходиться чи в першому. І оця от коротка лінійка бере просто всі вхідні дані і для кожної точки ставить її prediction. І якби ми мали можливість запустити зараз, то ми побачили, вам доведеться повірити мені на слово, що всі точки, які, скажімо, знаходяться біля нуля, вони будуть в одному кластері, всі точки, які там біля одиниці, вони будуть в іншому кластері. Крім того, ось тут приклад того, як ми можемо обійти проблему з тим, що в KeyMeans треба задавати список кластерів, які ми шукаємо. Так? Ми можемо взяти якийсь параметр N, наприклад, задати його від 1 до 6, і передавати його як кількість кластерів. І відповідно за рахунок, ну, тут є така штука як compute cost, яка вказує, наскільки точною є дана модель. І можемо дивитися, та, чим, якщо ми збільшуємо чи зменшуємо кількість кластерів, чи буде достатньо точно наша модель, чи недоступна. Та? Тобто це є метрика, по цій метриці ми можемо визначити, скільки нам насправді потрібно, наскільки груп нам потрібно поділити на наш датасет, якщо в нас, скажімо, він є дуже великий, і ми не знаємо, скільки насправді там буде груп, там буде кластерів. От. Я не думаю, що власне треба заглиблюватись, що ти в сам K-Means і для чого він потрібен, і взагалі для чого потрібні ці machine learning алгоритми. Я думаю, що ну, скажімо, цього слайду мало би бути досить для людей, скажімо, які працюють в даній сфері, з цим розбираються, для того, щоб зрозуміти, наскільки там гідний чи негідний support machine learning алгоритмів є в Spark і в MLib. Насправді, ну, коли таке потім хтось імплементує, то там реально працюють зразу дві групи людей. Там сайентісти якісь працюють, які знають усю математику, так, разом з девелоперами, вони, по суті, той код разом пишуть. Ну, так. Там, ну, по суті, це є просто набір стандартних тулзів, з якими може працювати дата сайентіст. Відповідно, задача в більшості випадків, наскільки я орієнтуюсь, тому що, ну, таки в продакшені не працював з machine learning, наскільки я орієнтуюся, задача програміста є просто або заімплементувати, або перевикористати алгоритми, які були вказані дата сайентістом для, ну, використовуючи якийсь конкретний engine, в даному випадку MLib. Котрі фактори після сайентіст на Зеленті? На Зеленті. Окей. Якщо немає, власне, питань по MLib. Краще питання. Хлопці, є запитання? То я перейду до останнього компонента Spark, про який я хочу сказати сьогодні. Це GraphX. GraphX — це поверх Spark імплементований
фреймворк для обробки графів, дерев і тому подібних речей. Інтегрується, як і всі компоненти Spark, добре інтегрується з іншими землібом, і стрімінгом, і зі всім, чим хочете. Взагалі, в чому потреба, ну, для чого це все взагалі? Справа в тому, що в багатьох випадках дані, з якими ми працюємо, от вони є не просто якісь табличні, а якийсь граф, якесь дерево, щось таке. І має якісь зв'язки між собою. Наприклад, якщо взяти Вікіпедію, то там є, скажімо, граф переходів між сторінками, граф якихось едіторів, як вони там відносяться один до одного і так далі. І штука в тому, що в одних випадках зручніше працювати з табличним представленням даних, в інших випадках зручніше працювати з графовим представленням. І якщо ми працюємо з якимись іншими фреймворками, та, тобто, наприклад, з MapReduce і з... Я навіть не згадаю, хто там зараз, що там зараз за фреймворки використовуються для розподіленого вичислення графів. Але то зазвичай доводиться перекидати дані між цими фреймворками знову через диск. Та? Тобто ми обробили дані в MapReduce, скинули їх на HDFS, потім підняли там іншим фреймворком, обробили їх, знову скинули на HDFS, підняли знову MapReduce. Якщо ми переключаємося між цими представленнями багато разів, то нам відповідно багато разів доводиться записувати на HDFS, що відповідно дає оверхед. Натомість GraphX є інтегрований з Spark і відповідно працює в, як і всі решта, працює в оперативній пам'яті кластера. Ось, для прикладу, якщо тут нас дивитися, ми якісь там рахуємо топ 20 pages, word topics, community topics, то ми бачимо, що для того, щоб порахувати ці таблиці, ці результати, нам потрібно якось там розпарсити якийсь текст, перетворити таблиці в графи, потім робити, виконувати такі алгоритми, як PageRank чи як Community Detection, для того, щоб, скажімо, отримати ці результати. І штука в тому, що використовуючи Stack Spark, можна використовувати все це, імплементувати все це за один прохід, без того, щоб зберігати якісь проміжні дані, якомусь проміжному представленні. Це теорія і для чого це все робилося. Як це імплементовано? Отже, кожен граф містить з собою дві таблиці, або якщо бути точнішим, два RDD, які між собою поєднуються. Перше, це є таблиця вертексів, тобто таблиця вузлів, де є просто ID вузла і якісь property вузла. Друга, це є таблиця ребер, таблиця edge, яка містить між собою зв'язки між цими вертексами, між цими вузлами по цій ID-шці і property самого зв'язку, самого ребра. Маю тут, не можу задати, чи в мене був. На жаль, не було. Просто готувався на чуть-чуть коротшу презентацію, тому я прикладів коду сюди не вставляв. Але коли ми працюємо з GraphX, ми працюємо з такою структурою, як граф, яка собі під собою містить ці таблиці. І ми можемо працювати або з будь-якою з цих таблиць, або можемо працювати з такою віртуальною таблицею триплетів, яка містить в собі кожне ребро, проперті ребра і проперті еджів. І за рахунок цього ми можемо, ну, скажімо, робити ітерацію по даних триплетах і видавати якісь результати. Крім того, є імплементовані вже входять в
в склад графікса входять набір стандартних, кількох стандартних алгоритмів, які, які використовуються для роботи з графами, такі як PageRank чи Community Detection. Як я вже сказав, демо тут не буде, ну, тобто не демо, а прикладу коду тут не буде, тому що, ну, по-перше, я не підготував, а по-друге, я з ним не надто сильно і розбирався, тому що мені особисто в роботі ніколи не попадалася потреба працювати з графами, тому не можу себе вважати достатньо компетентним для того, щоб щось розказувати. Кілька слів про те, як це все працює. Та? Тобто ми поговорили про те, як розробляти для Spark, а тепер як його запускати. Ділиться в Spark Deployment на три основні речі. Клієнт, кластер менеджер і нода або кілька нод. Отже, якщо з нодою в нас все зрозуміло, це є робоча лошадка якась ваша, на якій запускаються всі дані, на якій запускаються всі computation, на якій, скоріше всього, буде і ваша HDFS запущена, то тут цікавіше. По-перше, є кластер менеджер, який містить в собі дані про те, які ноди є, і займається тим, що роздає таски конкретним нодам. Підтримується три кластер-менеджера. По-перше, Yarn. По-друге, Yarn це входить в стандартний дистриб'юшн Hadoop MapReduce. Стандартний дистриб'юшн Hadoop, і там, ну, і в Cloudera входить, і в Hortonworks, і так далі. І відповідно, використовуючи вже існуючий кластер з MapReduce, ви можете на ньому запустити також і Spark для того, щоб там швиденько щось зробити. Mesos подібний до Yarn, наскільки я знаю, ну, я не знайомий з якимись тим дистрибутивами, які пропонують Mesos як дефолтний кластер-менеджер. Ну, просто є така штука, як Mesos, і її теж можна використовувати. Або, як варіант, використовувати стандартний стендалон кластер менеджмент, тобто кластер менеджер, який імплементований командою Spark і поставляється всередині для того, щоб не треба було встановлювати ніяких third-party dependency. І окремо є клієнт, тобто власне задача, це є власне в клієнті буде ваш програмний код. Це буде або Java програма, яка запускається, ну там Java чи Python програма, яка запускає, ви її запускаєте з консолі, вона відпрацювала і отримала результат, або це буде інтерпретатор, в який ви заходите, отримуєте консоль, тайпаєте якісь команди, отримуєте якісь результати. І клієнт спілкується з кластер-менеджером, натомість кластер-менеджер менеджить самі ноди. От. Це згрубше все. Консоль вроді тільки з Scala і Python, так, підтримуєте? Чи різні подконсоль не можна? Так, з консолі підтримується тільки Scala і Python, причому ще донедавна Python підтримував трошки менший набір фіч. Ну, можливо, вони зараз вже довели до того самого рівня функціональності. Що мені в тих нетипізованих мовах ти показував тоді AMD? Тобто, коли ти сам той код пишеш, ти розумієш, де щось в тебе є. Коли ти дивишся на чужий код, його багато, там всякі об'єкти використовують, ти робиш reverse engineering, ти просто мозгами їдеш, бо ти попадаєш на якусь функцію, яка там щось калькулювала, і в тебе є виклик якогось методу об'єкта, він тобі повертає якийсь об'єкт, а от тобі, щоб знати якийсь об'єкт, тобі тільки дебагати, ти навіть часто не можеш по коду пройтися, тому що він ті дані бере, скажімо, яким стрес-викликом це проходить JSON і розпарсує в об'єкт? Дивись, значить тут питання власне було про нетипізовані мови, там, те, що з ними, скажімо, тяжко працювати, особливо якщо ти читаєш чужий код. Власне, ну, про динамічне типізування, про Python, да, в тому числі. Якщо говорити про Scala, тут, незважаючи на те, що тут типів немає, це є статично типізована мова. Тобто ти можеш запустити IDE-шку і там IntelliJ, наприклад, та, і реально
подивитися, якого типу в тебе тут є об'єкти. Просто ти їх не записуєш, вони компілятором виводяться. Є підсвітка, ти просто там Ctrl-клік на даний об'єкт, і тебе там в Definition переносить і так далі. Ну, тобто не так круто, як в Java, звичайно, але з цим можна працювати, тобі не треба, скажімо, запускати і дебагати для того, щоб розуміти, що в тебе за об'єкти туди приходять. І якщо ти будеш неправильні дані туди передавати, воно не скомпілюється. Тому, ну, натомість там в Python свої типу переваги, але власне вибираєш або Scala, або Python, з чим тобі зручніше працювати. Ну, все-таки Scala, на Scala це все імплементований сам Spark, тому при потребі щось тобі там вже зовсім підтюнити, щось там підпатчити, підхакати, то, ну, очевидно, тільки. Скажи, що добре, що ти можеш в Django скрутити і на Java підігнути, і навпаки, щось неправильно написати юзатим на Scala. Так, тут. Тут плюс, що можна використовувати джавішні бібліотеки, але, ну, в Python теж є великий набір своїх бібліотек, які, ну, теж можу використовувати. Ну, тобто, скажімо, люди, які додавали підтримку Python, вони не просто так це робили, а тому що був такий запит від ком'юніті. І причому досить серйозний. Чи є ще питання? Народної лінії. Ще питання, чи може Spark працювати суто з Касандрою? Чи може Spark працювати суто з Касандрою? Так, може. Тобто ти... без HBase, без HDFS. Я просто знаю, що він через DataStax типу працює, але чи він може без взагалі Hadoop суто з Касандрою працювати? З Hadoop Spark використовує тільки HDFS як Data Storage і використовує Spark SQL, як я вже згадував там в частині своїх бібліотек. Ти можеш запустити його без HDFS і можеш запустити Cassandra, ну, використовувати Cassandra як Data Storage без HDFS. Тобто витягувати з Cassandra, писати в Cassandra. Для цього, якщо я не помиляюсь, Databricks, компанія, яка стоїть за Spark, зараз яка супортить Spark, Databricks імплементнула коннектор Spark Cassandra і його підтримує. І наскільки я знаю, ну, в принципі, вони пропагують навіть, вони його навіть пропагують, як кажуть, що це краще, ніж працювати з HBase. Cassandra просто швидша і вона легше налаштовується, ніж HDFS. Тому думаю, питання просто, я не бачив ніде якось прикладів суто з Cassandra, завжди і HDFS, і HBase. Власне, тут можна використовувати без проблем. Скоріше всього, ну, наскільки там з мого враження, з моїх думок, що HBase, HDFS використовується так часто тому, що він зазвичай вже був, так? Ну, тобто вже використовували Hadoop до того і вже все зав'язано на MapReduce, на HDFS, відповідно треба з цим працювати. І тому першим ділом, власне, Spark імплементував підтримку HDFS, а потім вже почали додаватися і всі інші дата-сорси. От, тому відповідь абсолютно позитивна, так. Можна. Ще якісь питання? Хлопці на ремоуті, чи є запитання до Юрія? Добре, мабуть, немає. Добре, дякую. Дякую всім, що прийшли, прослухали більше, ніж година, майже півтори. Угу. От. Всім, хто досидів. Тебе файл. Так. Я, звісно, вже сказав. Цікаво, реально там дуже прикладна штука, її там застосувати десь на реальних їх попробувати. Окей, хлопці, сьогодні буде, сподіваюсь, фоллоуап. От, із лінком на відео. Mm-hmm. І сподіваюсь, буде файлик, так? Який обіцяв. Якщо... Ну, хоча б приклад. Ну так, та й окей. Все, дякую тоді Юрію і всім, хто сьогодні до нас доєднався. Всім гарного дня, всім па-па.